Вітаю глядачів телеканалу «Репортер». В нашому ефірі студії я і ведучий Юліан Аксьонов. Сьогодні поговоримо про поняття «пробація». Будемо цю тему обговорювати з моїми наступними гостями. Це Олена Шинкарук, начальник Приморського районного відділу філії державної установи «Центр пробації». Вітаю вас, пані Олена. Вітаю. Її колега Ірина Соболєвська, заступник начальника державної установи «Центр пробації» в Одеській області. Вітаю вас. І Альона Марчук, доцент кафедри кримінології та кримінально-виконавчого права Юракадемії. Вітаю вас, пані Альона. Що ж, почнемо з цього першого питання. А що ж таке пробація? Бо коли люди чують якісь проби чи що, взагалі не знають і стикаються з цим у житті дуже мало. Тож, Олена, будь ласка, розкажіть, що таке пробація і навіщо вона потрібна? Дозвольте, я відповім на це запитання. Добре. Пробація – це система наглядових та соціально-виховних заходів, застосованих за рішенням суду та відповідно до закону до засуджених. По суті, пробація – це виконання кримінальних покарань, не пов'язаних з позбавленням волі, які орієнтовані не тільки на нагляд та контроль за поведінкою засуджених, а й на допомогу таким особам, яка спрямована на підтримку такої особи у суспільстві. А також допомога особам, які перебувають в місцях позбавлення волі та готуються до звільнення. Головна мета пробації – це забезпечення безпеки суспільства шляхом виправлення засуджених, запобігання вчинення ними повторних кримінальних правопорушень, а також надання до суду інформації, що характеризує обвинуваченого з метою прийняття судом справедливого рішення про міру його відповідальності. Переваги пробації, по-перше, стосовно для особи, яка вчинила кримінальне правопорушення, це можливість змінитись без перебування в місцях позбавлення волі, тобто без ізоляції від суспільства. Це збереження сімейних стосунків, стосунків у громаді, це збереження роботи, це збереження житла, тобто такий позитивний соціальний ефект, збереження соціальних стосунків та шанс створити сім'ю. По-друге, це здійснення справедливого правосуддя, тобто баланс між карою за вчинене кримінальне правопорушення, відшкодуванням завданої матеріальної шкоди та інтересами членів суспільства. По-третє, це зниження злочинності, це зниження кількості ув'язнених, тобто позитивний економічний ефект. Розумієте, утримання правопорушників в місцях позбавлення волі коштує набагато дорожче, ніж перебування такої особи під наглядом пробації. А також особа залишається у суспільстві, не втрачає роботу і сплачує внески до державного бюджету. Пробація – це можливість для змін. Тобто ми можемо сказати, щоб люди розуміли, прості люди, які не стикалися з цим. Ваше завдання – представити суду інформацію, що людина, яка вчинила, наприклад, економічний злочин, вона дещо відрізняється від, не приведи Господь, вбивці. І звичайно. Відповідно до цього і покарання повинно бути рівним. Звичайно, звичайно, з урахуванням цього, звичайно. А як робиться це? Як збирається оце досьє, так би мовити? Розумієте, в Україні діють три види пробації. Ми зараз говоримо про досудову пробацію. Досудова пробація – це забезпечення суду інформації, що характеризує особу обвинуваченого. Для цього складається досудова доповідь, яка містить соціально-психологічну характеристику обвинуваченого, а також висновок, чи можливе це виправлення без ізоляції від суспільства. Звичайно, представники органу пробації досліджують особу обвинуваченою різними методами, різними шляхами. По-перше, це проведення інтерв'ю з обвинуваченим. По-друге, це збирання інформації про цю особу з різних джерел. І за місцем проживання, і за місцем роботи, з медичних закладів, з матеріалів кримінального провадження. Працівник органу пробації має право спілкуватись з близьким оточенням обвинуваченого, з рідними, з друзями. Проте обвинувачений також має право брати участь у складанні досудової доповіді, а може й відмовлятися. Але
ви розумієте, від отриманої інформації, від повноти цієї інформації залежить висновок, чи можливе це виправлення, чи неможливе. До речі, до уповноважених органів з питань пробації протягом 2020 року надійшло 958 ухвал щодо складання досудової доповіді. 937 досудових доповідей складено. У 95% думка органу пробації співпала з рішенням суду. А скажіть, будь ласка, чи проводиться з такою особою якесь психологічне тестування? Бо інтерв'ю – це не зовсім об'єктивно. В Україні є інноваційний інструмент роботи з правопорушниками – це оцінка ризиків вчинення повторного кримінального правопорушення, але в нас є практичний працівник, який більш детальніше про це розповість. Будь ласка, пані Олена. Так, інноваційним інструментом роботи працівників органу пробації з суб'єктами пробації є оцінка ризиків вчинення повторних кримінальних правопорушень, яка проводиться на різних етапах роботи із особою, яка обвинувачується у скоєнні кримінального правопорушення, а також із уже засудженою особою. Оцінка ризиків допомагає визначити умови та причини, через які було скоєно кримінальне правопорушення, та допомогти правильно побудувати процес індивідуальної роботи із засудженою особою. Тобто, при складанні оцінки ризиків працівники органу пробації отримують інформацію з різних джерел, аналізують історію правопорушення, в якому віці вчинено правопорушення, категорію правопорушення, наявність попередніх судимостей, а також аналізують соціально-психологічні характеристики особи, а саме її оточення, місце проживання, стосунки з рідними та близькими, стосунки у суспільстві, наявність залежностей алкогольної, наркотичної. Звичайно, до проведення оцінки ризиків, до складання оцінки ризиків, залучаються психологи, які після проведеної роботи, після використання певних методик, аби з'ясувати, який у особи контроль, наприклад, над поведінкою та мисленням, психічний стан, вони дійсно проводять методики та надають результати. На основі цього, після проведення оцінки, ми отримуємо криміногенні потреби, тобто ті фактори, які можуть підштовхнути особу до вчинення кримінального правопорушення. І з урахуванням криміногенних потреб складається індивідуальний план роботи із засудженою особою. Індивідуальний план – він взагалі, він покликаний для того, щоб змінити життя клієнта пробації на краще, в краще русло. Для виконання завдань і заходів, запланованих індивідуальним планом роботи та надання повного необхідних послуг, які необхідні клієнту пробації – це можуть бути соціальні, юридичні, медичні послуги. У кожному відділі існує база надавачів послуг, організації партнерів. Тобто ми знаємо, яка організація. До цієї бази входять як державні, так і недержавні організації. Тобто ми знаємо, яка організація, які послуги може надавати. Чи можливість там працевлаштування, чи залучення до навчання. І відповідно до цього направляємо суб'єктів пробації до відповідних організацій для виконання індивідуального плану роботи. А скажіть, як реагують клієнти пробації на ці заходи? Ну, можете, кажуть, бо люди там складні, я не хочу з вами розмовляти, чи ви мені не допоможете, якось закриваються, не хочу спілкуватися? Ну, для цього у нас і є штатні психологи, які працюють із клієнтом пробації. Якщо клієнт пробації при першій бесіді не відкрився або немає бажання виконувати заходи, передбачені індивідуальним планом, адже індивідуальний план роботи складається разом із суб'єктом пробації, і він
погоджується, він повинен його бачити, тобто ці всі плани узгоджуються. Якщо у клієнта пробації немає мотивації до змін, то в першу чергу психологи працюють на підвищення мотивації. Тобто не видають направлення до центру зайнятості для працевлаштування, а мотивують клієнта, аби він захотів працевлаштуватися. Я знаю, що в вашій роботі важливу частину відіграють так звані волонтери пробації. Хто ці люди? Розкажіть, будь ласка, що вони роблять. Так, дійсно, до діяльності органів пробації залучаються волонтери пробації. Їхня мета – вони сприяють уповноваженим органам з питань пробації у здійсненні нагляду та проведенні соціально-виховної роботи із клієнтами пробації. Волонтери пробації – це особи віком від 18 років, чоловіки і жінки. Не можуть бути волонтерами пробації особи, які мають незняту або непогашену установленому законом порядку судимість, або особи, які раніше були виключені уповноваженим органом з питань пробації із складу волонтерів пробації, ну, за якісь певні порушення або із-за втрати зв'язку, різні бувають причини. Волонтери пробації також відповідно до своєї компетенції надають певні послуги. Якщо волонтером є психолог, то він може надавати психологічну допомогу, консультування. Я на особистому прикладі хочу розказати. В Приморському районному відділі дуже тісно налагоджена співпраця з волонтерами пробації. Волонтером Приморського районного відділу є керівник благодійної організації. І ми його запрошуємо на заходи інформаційно-просвітницького характеру, які проводимо для клієнтів пробації. Він залучає як працівників, так і клієнтів пробації до заходів, які проводяться на міському рівні. Сприяє підвищенню культурного рівня суб'єктів пробації. Це відбувається шляхом, наприклад, залучення до якихось відвідування виставок, музеїв, бібліотек. Тобто на такому рівні проводиться робота. Наступне питання, будь ласка, скажіть, які обов'язки може суд накласти на клієнта пробації? Особи, які звільнені від відбування покарання з випробуванням, на цих осіб суд покладає обов'язок періодично з'являтися для реєстрації до уповноваженого органу з питань пробації, повідомляти уповноважений орган з питань пробації про зміну місця проживання, роботи або навчання. Додатково суд може покласти ще такі обов'язки, як публічно попросити пробачення у потерпілого, не виїжджати за межі України без погодження з уповноваженим органом з питань пробації, працевлаштуватися або за направленням уповноваженого органу з питань пробації звернутися до Державної служби зайнятості для реєстрації як безробітного або працевлаштуватися, якщо йому буде запропоновано відповідну посаду. Пройти курс лікування від розладів психіки та поведінки внаслідок вживання психоактивних речовин або інших захворювань, які становлять небезпеку для інших, а також виконувати заходи, передбачені пробаційною програмою. Скажіть, будь ласка, дуже болюча тема сімейного насилля. Чи стикаєтесь ви з таким клієнтом? Розумієте, відповідно до закону про запобігання та протидії домашньому насильству, уповноважені органи пробації є суб'єктами і виконують функції у сфері запобігання та протидії домашньому насильству. Є чітко визначений алгоритм наших дій. Якщо ми отримуємо інформацію, що клієнт пробації, відносно нього вчинене домашнє насильство, або він є тією особою, яка вчиняє домашнє насильство, ми протягом доби повідомляємо до Центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді, до органу поліції. А якщо домашнє насильство вчинено стосовно неповнолітнього або неповнолітній і є тією особою, що вчиняє домашнє насильство, ще й до служби у справах дітей. Наразі до уповноважених органів з питань пробації в Одеській області суб'єкти пробації не зверталися, що вони стали жертвою домашнього насильства. Але
На обліку перебувають особи, перебувають кривдники, які засуджені за насильницькі злочини. Також до органів пробації надходять ухвали щодо складання досудової доповіді стосовно кривдників. Надійшли таких 22 ухвали, ми складали досудові доповіді. І обов'язково рекомендуємо проходження пробаційної програми подолання агресивної поведінки. Наступне питання, мабуть, до вас, Олена. Скажіть, чи існує пробація в закритих установах, тюрмах? Як це працює? Я відповім на це запитання. Як я говорила, є досудова, наглядова та пенітенціарна пробація. Такими питаннями займається пенітенціарна пробація. Особам, які тривалий час перебувають в місцях позбавлення волі, досить складно адаптуватися після звільнення в сучасних умовах в суспільстві. Виникають проблеми побутового, трудового характеру. Невирішення таких проблем підштовхує особу на вчинення нового кримінального правопорушення. З метою мінімізації такого вчинення, таких ризиків, існує взаємодія установ виконання покарань, уповноважених органів з питань пробації та суб'єктів соціального патронажу. Не пізніше, ніж за 3 місяці до звільнення, адміністрація установи виконання покарань визначає потреби, які можуть виникнути у особи, яка звільняється. Після визначення таких потреб до уповноважених органів з питань пробації надсилаються повідомлення-запити. Повідомлення-запити щодо можливості проживання, перевірка, щодо можливості працевлаштування, щодо організації соціального патронажу і влаштування до спецустанов. Орган пробації отримує такі повідомлення-запити і здійснює перевірку отриманої у запиті і надає відповідь установі виконання покарань. До речі, надійшло 349 повідомлень-запитів з установ виконання покарань. Всі вони відпрацьовані і надані позитивні відповіді. Ми знаємо, що закон України про пробацію святкує такий маленький ювілей 5 років. Скажіть, будь ласка, як зарекомендували себе в Україні цей процес, як зарекомендував себе? Дійсно, ми прозвяткували 5-ту річницю створення служби пробації і прийняття закону України про пробацію. Це дійсно много інноваційних інструментів, методик, форми роботи зовсім відрізняються від старої форми роботи з правопорушниками. І я хочу сказати, що 95% пройшли пробацію і не вчинили нові повторні кримінальні правопорушення. Це не було. Це в Україні взагалі статистика. Пані Олено, вам, будь ласка, слово. Хотілося б мені доповнити, багато говорили про пробаційні програми. Все ж таки, що це? Тому що вони застосовуються, як вони використовуються. Пробаційні програми – це система занять, які виконуються за графіком та спрямовані на корекцію поведінки особи. При розробці пробаційних програм були опрацьовані і враховані результати проведення оцінки ризиків вчинення повторних кримінальних правопорушень щодо 8 000 правопорушників. І було з'ясовано, що відсутність роботи, проблеми з фінансами, наявність залежності алкогольної, наркотичної – це є саме тими криміногенними потребами і факторами ризику, які можуть підштовхнути для скоєння нового кримінального правопорушення. Враховуючи ці фактори, Міністерством юстиції затверджено 4 пробаційні програми. Це зміна прокримінального мислення, подолання агресивної поведінки, попередження вживання психоактивних речовин та формування життєвих навичок. Спільна мета цих програм – це позитивний вплив на життя суб'єктів пробації. Ну що ж, від
так би мовити, практичної площини, переходимо до наукової. В нас є представник Юракадемії. Альона, будь ласка, розкажіть, чи бажають студенти після випуску йти працювати до органів пробації? Очень часто задаю на лекциях студентам этот вопрос. То есть после окончания университета, если вам предложат на выбор пойти работать в органы прокуратуры, в судебную систему, в адвокатуру и в сферу уголовно-исполнительной юстиции, да, Министерства юстиции. И, к сожалению, очень немногие студенты изъявляют, скажем так, искреннее желание пойти работать в систему уголовной юстиции, да, Министерство юстиции. Почему? Потому что, скажем, такая сфера достаточно долгое время была достаточно закрытой для общественности, для студента, сфера исполнения наказаний. И сложились в обществе определенные стереотипы, связанные с персоналом, да, уголовно-исполнительной системы, то есть с отношением к персоналу как к некому надзирателю, охраннику. И благодаря вот службе пробации такие стереотипы, можно сказать, разрушаются. Потому что очень часто студенты говорят о том, что, ну, озвучиваю мнение студентов, что данная профессия является непрестижной. То есть престижно пойти работать в органы прокуратуры, там, судебную сферу и так далее. Но мы тут должны понимать, что престижность профессии, ведь она зависит от средств массовой информации, в том числе, какой вы имидж формируете. И поэтому, вот, наверное, такие встречи, когда сотрудники уголовно-исполнительной системы, сотрудники органов пробации, они популяризируют себя, они рассказывают о своих достижениях, о успехах. И, наверное, и общество взглянет под другим углом на сферу исполнения наказания, и студенты в том числе взглянут под другим углом на персонал, на сотрудников. Да? И, в принципе, как бы в рамках Национального университета Одесской юридической академии мы сотрудничаем с Государственной уголовно-исполнительной службой. Мы, например, организовываем в рамках курса уголовно-исполнительного права, ознакомливаем студентов с деятельностью учреждений таких, как колонии. То есть, ну, не люблю это слово экскурсии, но так и есть. Мы вводим студентов, и они имеют возможность пообщаться с осужденными, они имеют возможность пообщаться с персоналом. И, конечно, очень многие моменты они видят на практике, они видят, как это в реальной жизни, а не в учебниках. И такое сотрудничество, оно, ну, достаточно эффективно. Это рушит определенные старые стереотипы, которые сложились еще с, как бы, со времен такой советской системы, где сфера исполнения наказаний такой была карательной больше, да. Сама служба пробации, она, ну, очень, скажем, такой недолгий путь прошла. Ведь буквально приняли закон в 2015 году, но на самом деле в 2018 году только начались какие-то активные действия и реализация этого закона. И тут нужно понимать, что пробация — заимствованный институт. Да? Это институт, который мы заимствовали в США, в Великобритании, и там история пробации, ну, насчитывает столетия. Да? И требовать от результата от службы пробации нашей современной украинской, то, что люди нарабатывали там столетиями, конечно, мы не можем. Поэтому критики с точки зрения там специалистов в области уголовно-исполнительного права, ученых, которые занимаются этим вопросом, критика есть, но критика должна быть конструктивная, ну, это безусловно. Ждать каких-то результатов мгновенных мы не можем, потому что это очень сложная работа, и вы понимаете, до сих пор не определен статус офицера пробации. Кто такой офицер пробации? То есть это и психолог, и социальный работник, и юрист, и даже, да, и даже в первых законопроектах закона о пробации пытались функцию медицинскую, то есть терапевтическую, приписать офицерам пробации. То есть это такой, знаете, некий универсальный солдат, он же и юрист, там, и психолог, и так далее. То есть мы должны понимать, насколько сложная такая комплексная работа. То есть знания на стыке наук, да, знания на стыке отраслей права. И я вот, мое такое глубокое убеждение, что как раз Национальный университет Одесской юридической академии может стать базой подготовки очень высококвалифицированных офицеров пробации. Объясню, почему. Потому что, например, одна из функций офицеров пробации — это досудебные доклады, да, которые вы готовите на стадии еще, когда человек имеет статус обвиняемого. Так вот, по сути, это идет исследование личности преступника, тех факторов, условий, причин, которые привели его к преступлению. И это работа криминолога. Это не просто юрист.
криминалист. Это узкопрофильный специалист, криминолог, который занимается исследованием личности преступников, который как раз разрабатывает вот эти риски и который может с большой вероятностью сказать, нужно ли для этого человека наказание, связанное с изоляцией, либо наказание, не связанное с изоляцией, чем и занимается служба пробации. Да? Она занимается альтернативными наказаниями, те, которые не связаны, ну, не связаны с изоляцией. Поэтому ну, привлекать юристов, не просто юристов, а криминологов, ну, мое глубокое убеждение, что обязательно нужно. Ну, естественно, и других специалистов, психологов, социальных работников. Поэтому Национальный университет готов к сотрудничеству, открыт. Любые конференции, там, круглые столы, мы приглашаем вас на лекции. Студенты с удовольствием всегда слушают практических работников, да, и ну, вот, мы всегда рады вам, и поэтому вот, благодаря такому сотрудничеству, я думаю, знаете, критиковать можно, критикуют часто, но сейчас нужно помочь этому органу, который только начал работать, мы должны помочь поддержать ученые какой-то концептуальной, скажем так, концептуальными идеями, потому что закон сам по себе очень оценочный. То есть очень много понятий, которые нечетко сформулированы. Если закон оценочный, нечетко сформулирован, сложно его реализовывать на практике. И на плечи этих хрупких женщин как раз и падает вот эта ответственность реализовывать на практике все те вещи, которые прописаны в законе. Поэтому здесь должна быть помощь общественности, юристов, практикующих работников. Ну, а я надеюсь, что сотрудничество в рамках университета и пробации даст высококвалифицированных кадров этой службе. Я хочу додати, періодично ми проводимо в офісах міських підрозділів дні відкритих дверей з метою популяризації служби пробації. Ми запрошуємо майбутніх юристів на такі заходи. І я хочу сказати, що ще на етапі навчання ваші студенти можуть бути залучені до волонтерської діяльності. І це непоганий старт для подальшого працевлаштування. Так, дякую. Що ж, я дякую вам, кожному з моїх гостей, дякую. За дуже змістовну, за дуже цікаву бесіду. Я нагадаю, що ми обговорювали 5-річний ювілей закону України про пробацію. Я нагадаю, що кожен громадянин України повинен виконувати усі правила та закони. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе та лишайтесь з репортером.